Колоплан Тау. Колоплан Тау. Від застою жовчі. Колоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами. Сприяє нормалізації моторики жовчного віхора та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Колоплан Тау. Від застою жовчі. Як добре, коли все добре. І погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгей. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгей може допомогти при болі м'язах та суглобах. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серед 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн. Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе. Погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Зі стресом та його капостями спробуйте Новопасит. Комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит. Від стресу та його капостей. Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Нудота? Ні. Юрко, ти у роті немає? Лисин надійно захищає печінку. Подвійна сила лиси сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише 99 гривень. Моя печінка не квілює. Лесил. Незламний захист вашої печінки від 99 гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста. Найгостинніші мешканці водного світу із радістю запрошують тебе у невеличку, проте дуже яскраву подорож. Незабутні враження та нові дружні пригоди гарантовано. Тож, бульки Гуппі щодня об 11.45 на Плюс-Плюс. Ти навіть не уявляєш, яке яскраве... Усе не так просто. ...та бурхливе життя вирує під кожним листочком та травинкою у цьому казковому місті. Усі таємниці зеленого світу. Тільки нікому ні слова. Казки Аполло. Щодня о 14.20. Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон. Свинка Пепа.